Доброго дня всім. Чергова прес-конференція присвячена відсутності ліків в українських лікарнях. Мова зараз йде про міжнародні закупівлі, які були надзвичайно потрібні, і ми ще раз підтверджуємо необхідність проведення міжнародних закупівель. І, власне, понад рік тому Верховною Радою України був прийнятий закон від 19 березня 2015 року номер 269-8, який дав можливість Україні протягом 2015-2019 років здійснювати державні закупівлі лікарських засобів із залученням спеціалізованих міжнародних організацій. Насамперед, цей закон було спрямовано на усунення корупційних схем, які працювали в Міністерстві охорони здоров'я, і тих схем, які дозволяли заробляти величезні надприбутки тим українським посередникам, які працюють на українському фармацевтичному ринку. Однак, незважаючи на прийняття цього закону, який було підписано президентом ще весною, Міністерство охорони здоров'я передало лише половину своїх коштів міжнародним організаціям. Тобто з 4 мільярдів лише 2 мільярди були передані міжнародним організаціям. Деякі міжнародні організації, потім процес гальмувався і, власне, договори з міжнародними організаціями були підписані лише в грудні. І на сьогоднішній день у Комітету охорони здоров'я є зауваження і виявлені недоліки, які пов'язані з тим, що деякі міжнародні організації, по-перше, не здійснили своєчасно поставки препаратів, і на сьогоднішній день поставлено в Україну 52% з того, що мало бути поставлено в повному обсязі. Тому даною прес-конференцією ми готуємо запити на Службу безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, на міжнародні організації, їх центральні офіси, щодо того, щоб було роз'яснено, пояснено і проведені службові перевірки щодо того, чому поставки в Україну не були проведені своєчасно. Найбільш складна ситуація з поставками ліків з дитячої онкології. Власне, деякі реагенти, які потрібні для встановлення діагнозу, не поставлені взагалі. Лікувальні препарати поставлені лише на 17%. Найбільше запитання у депутатів Комітету охорони здоров'я виникає закупівельна міжнародна агенція, яка називається Crown Agents, і, власне, яка відповідальна за поставки препаратів для лікування дитячої онкології. Саме тому на сьогоднішній день підготовлена постанова закону про вилучення міжнародної закупівельної агенції Crown Agency з переліку тих агенцій, які можуть поставляти ліки в Україну. Крім того, нами було виявлені зловживання щодо того, що ця агенція закуповувала ліки через тих самих посередників, з якими працювало раніше Міністерство охорони здоров'я. Крім того, були виявлені підміни деяких дозувань. І ми наполягаємо на тому, щоб в Міністерстві охорони здоров'я було проведено службове розслідування, так само, як і в міжнародних організаціях, які би дали можливість надати відповіді, де саме були зроблені ці зловживання. Зараз надаю слово щодо зловживань. Вони були виявлені з препаратом фосфоміцин, який замовляється в ампулах в дозуванні 2 мл, а був поставлений на склади лікарень в саше по 3 мл. І на сьогоднішній день, власне, цей препарат, який поставлений, не може бути використаний для лікування дітей. У нас виникає підозра і в підміні документів, які підписані робочою групою при Міністерстві охорони здоров'я, і при формуванні, власне, замовлення. Подібний випадок був викритий із препаратами для дитячої гемофілії. Зараз надаю слово Оксані Каршинській. Доброго дня. Це наш законопроект, котрим в даному разі регламентує зміни до законопроекту, де автором є я, Ольга Вадимівна, і багато депутатів, про публічні закупівлі. Де ми пропонуємо із числа міжнародних організацій, надзвичайно шанованих, котрі, на жаль, в минулому році із 5 міжнародних організацій, котрі репутація котрі відома на весь світ, бо вони є закупщики якраз ліків для дуже великої кількості, для деяких для десятка, а деякі для сотні країн. В них дійсно великі об'єми закупівель. На жаль,
керівництво МОЗ в минулому році не звернулося до цих організацій, котрі є в цьому законопроекті, нам не пояснивши причину, чому, а звернулися із 5 тільки до 3 організацій. Одна із них – це якраз компанія Crown Agency, котра відповідає за закупівлю для онкології, котра, на жаль, як виявилось, має дуже маленький досвід закупівлі ліків на міжнародному ринку. В результаті цього дійсно більшість ліків по дитячій онкології, дорослій онкології були закуплені не у виробників, а у наших посередників. На даний момент у нас є інформація, що ці посередники, у котрих закупили ці ліки, шантажують зараз всі наші лікарні, шантажують МОЗ з поставками, тому що більше 30 препаратів знаходиться на митниці. Вони їх не розмитнюють, надіючись, що ми, волонтери, охмадити всієї України, піднімемо бунт і будемо добиватися заборони закупівель через міжнародні організації. Шановні ділери і шахраї фармафії, таким чином ви не спростуєте. Навіть якщо ви будете робити все для того, щоб дискредитувати міжнародні закупівлі, ми, як керівники Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, кажемо вам, що ми одностайно всі будемо виступати за те, щоб в цьому році всі закупівлі Міністерства охорони здоров'я відбулися виключно тільки через міжнародні організації. Тому що в цьому списку, нашому законопроекту, котрий підписаний вже майже 1,5 року тому, є достойні міжнародні організації, відомі своєю репутацією, відомі своїми об'ємами, де ми не сумніваємося, якщо МОЗ нарешті звернеться до цих організацій, ми з вами будемо мати ліки якісні і за дешевою ціною. Тому в даному разі, навіть перший досвід, коли одна із 3 організацій не справилася за своїми обов'язками, котрі вона на себе взяла, не поставили нам ті ліки, котрі ми чекаємо. Дійсно, в даному разі препарат фосміцин розвезений був на склади лікарен, той препарат, котрий заборонений до вживання діткам до 18 років. Як МОЗ і робоча група не звернула на це увагу, бо вони кожен препарат підписували, у нас багато запитань. І тому в даному разі ще раз підтверджую, що ми виступаємо за передачу всього бюджету Міністерства охорони здоров'я 2016 року на закупівлі міжнародним організаціям, але ці міжнародні організації повинні бути відповідальні, відомі, тому що в нашому законі вони є. А те, що в даному разі все ж таки один із них не зміг виконати своє зобов'язання, ми, як народні депутати, зробимо зміни до нашого закону. Переконана, що шантаж не відбудеться, що, панове дистриб'ютори, ви розмитнете ліки, ви поставите і ви не скомпрометуєте міжнародні закупівлі. Дякую. Слава Україні!